Однозначно треба було голосувати за їх звільнення, тому що це судді, які порушили присягу. Якщо ми зараз подивимося, хто це судді, які арештовували майданівців, це суддя Волкова, яка випустила Садовника, командира Беркута. Це судді апеляційного суду, які є політично залежними і були політично залежними від старого режиму, а зараз є політично залежними від чинної влади. І саме тому їх не хотіли звільняти, як просто політично залежних рабів. Тому, безумовно, їх треба було звільняти. А на питання про те, чи вони зможуть оскаржити, а хай ці судді ризикнуть довести, що вони є доброчесними, так, добропорядними, що вони виносили правосудні рішення. Так. Що накладаючи арешт на людей, які стікали кров'ю, і відправляючи їх в Лук'янівський СІЗО, вони не порушували закон.